Всім привіт! Сьогодні 16 травня і я купила наші з Мар'яною улюблені конвалії. Мар'яна, мила моя, вітаю, конвалії! А пахнуть як, боже! І сьогодні дуже хороша погода. Друзі, ранок, це ще ранній ранок. Я прибігла за конваліями, а їх люди розбирають. Їх уже майже немає. Зараз прийду додому, поставлю у вазу і хочу поїхати погуляти. Запрошую всіх зі мною в мій 16-травневий влог. 16 травня. Настрій чудовий. Сонячний день. Всіх вітаю у цьому дні. Уже відбій повітряної тривоги. Я в парку. Хочу подивитися, фонтан є чи ні. Ой, як птахи співають. Боже, краса яка. Знаєте, що я помітила? Що якось в центрі міста, можливо, вони і є ці фонтани. От на Арсенальній, наприклад. У нас вічно якісь проблеми з цими фонтанами. Дивлюсь блогерів із Харкова, дивлюсь із Одеси блогерів. У них фонтани наповну. Що заважає в Києві вмикнути фонтани? Я не знаю. Друзі, я стою напроти фонтану. Он він далеченько, зараз підійдемо. Ура! Ура, ура! Є фонтан, є. Ура! Пішли до водички. Плюс 23. Треба охолодитися. Зараз вам покажу колесо мого дитинства. Дивіться. Оце оглядове колесо мого дитинства. Проїхати на цьому колесі коштувало 5 копійок. 4 зупинки від мого будинку і цей парк, і це колесо. І все дитинство тут проведено, друзі. Ну і я не розумію, чесно кажучи, чому його не демонтовано, тому що воно, по-перше, морально застаріло, по-друге, воно в аварійному стані і на ньому давним-давно вже ніхто не їздить. Ну чомусь воно стоїть тут, бачите, його не демонтовано. До речі, про контрактову площу. Мені ж писали, що демонтували колесо. Ну, останні відомості в мене такі, що колесо, саме колесо не демонтовано, просто з нього зняті кабінки. Ось така ситуація. Зняті кабінки. Зато мені подобаються качелі в цьому паризькому стилі, я вам зараз покажу. Вони тут присутні у нас в нашому парку. Ура, зараз підійдемо. Так, ситуацію показую. Кав'ярні. Бачите, кав'ярні. Уже відчинено. Так, поодинокі люди є. І бажаючі є, дивіться. Зараз підійду з такого боку, щоб красиво зняти вам. Це я вирішила вам показати деякі атракціони в цьому парку Перемоги. Ми з вами завжди в цьому парку гуляємо, просто гуляємо ми на іншому боці. А це, подивіться, ось ця каруселька красивенька.
Ось так я вам її показала. А далі, дивіться, є ось таке, мені воно завжди подобалося. Це вода. Тут раніше тут були лебеді. А тепер, бачите, такі черепахи і динозаврики. Класно. І отак їздиш, катаєшся. Дуже крутенький атракціон, до речі. Пішли подивимося далі. Це я так іду до фонтану, друзі. Так, там з'їжджалки, там ще щось. Я завертаю сюди і хочу піти до фонтану, все-таки підійти. Пам'ятаєте, ми з Колею гуляли у цьому парку на Вербну неділю. Парк дуже величезний, друзі. І я вам казала про цей мотузковий парк, що він простягається на декілька кілометрів. Ось я вам показую цей фрагмент цього мотузкового парку зовсім на другому боці парку. Тобто це до тої локації, що ми знімали на Вербну неділю, ще треба дуже довго пройти. Тому що парк цей дуже-дуже великий, друзі. Ну, протяжність велика. Покажу вам фрагментарно, щоб ви розуміли, що дітям тут рай. Ну, тим дітям, які особливо рухливі, гіперактивні, от де треба зганяти свою енергію. Знаєте, як то кажуть, не в школі біситися, а прийти з батьками, нехай батьки своїм діткам приділять якусь увагу, якийсь час свій віддадуть своїм дітям, так? І прийти ось сюди, в скайпарк, і тут розважатися, гуляти, виплескувати енергію, гіперактивність. Це ж так чудово. Друзі, а ми вже бачимо, так? Ми бачимо цей фонтан і зараз будемо підходити. Якщо орієнтуєтеся на місцевості, це тут готель Братислава поряд з цим парком. Ой, дивіться, які класні машинки для дітей. Прелість. О. О. Бачите, ось цей мотузковий парк, про який я вам казала, тільки що показувала. Ну що, пішли? А тут чашка така дерев'яна, як локація для фоток. Класно. Ось дівчинка сидить. А ми підійдемо до фонтану. Боже, яка краса. І зараз ранок. Людей дуже мало, друзі. Тому класно знімати. Бо я колись пару років тому тут знімала, так люди такі, знаєте, маргінального складу життя плескалися, зайшли сюди у фонтан, чоловіки, і плескалися тут по коліно в воді, кричали. І в мене це все, до речі, в відео є. Зараз обійду, подивлюся. Вау! Це хай сонечко на нього з цього боку світить, на цей фонтан. Клас! Ну, нарешті у нас в парку фонтан. Бо я вже переживала, що нема. Води нема. Щастя і розради, да? Люди вже є в парку, друзі. Люди є. Сонечко піднімається. Вітерець. Ну і добре, що, знаєте, вітерець, тому що плюс 23 і сонце вже припікає. Ну як вам? Боже, яка краса! Серце радіє, душа радіє цій красі. Люди вже наповнюють парк, тобто гуляють вже вовсю. Не одна я вранці приїхала. Бачите, вітер. Друзі, ну ви написали мені на минулому відео: Аріна, у вас гарна зачіска. Ну зараз не той варіант. Вітер, тому зачіска вже не гарна. Вітрюганіще. Зараз хочу показати вам клумбу свіженьку. Чорнозем свіженький,
Тобто клумбочка щойно посаджена. Бачите, які цікаві рослини. До речі, це сукуленти. Я бачу бегонії спеціального виду і чорнобривці. Ось такий метелик. І щось ще посаджено, бачите, кілочки, свіженька земля і вона полита. Зараз підійдемо он туди, до початку парку. Я ще одну клумбу вам хочу показати. Тут гарно підстрижені кущі. Ось ця клумбочка так виглядає. Бачите вже скільки людей в парку? З собаками люди гуляють, з дітьми, самі гуляють просто, насолоджуються. Врешті-решт погода гарна. Ось цей готель Братислава. Стоїть, нікуди він не дівся, 4 зірки. Так, і яка гарна клумба, дивіться. Обійду її, покажу з того боку. Ось яка картинка. Клас, да? А що то за ящик посеред вони поставили, невідомо. Ось так ідеш, там курган слави. І якщо направо завернути, там будуть ті локації, де я постійно вам знімаю в цьому парку. Друзі, парк Перемога. Ось ближче вам показую готель Братислава. І там далі метро Лівобережна. Ой, які Анютіни очка. Чудові просто. Подивіться, друзі. Ой, краса. Краса неймовірна. Чудові вони. Вони просто чудові. Просто чудові. А ось хочу вам показати пам'ятник. Це стосується Другої світової війни пам'ятник. Бачите, тут є такі дошки, 45-й рік, 9 травня. У нас 9 травня День Європи, а 8 травня День пам'яті про загиблих. Але я знаю людей, які і в цьому році 9 травня святкували як День Перемоги у Великій Вітчизняній війні. Нічого поганого тут не бачу. Це пам'ять наша. Хочу вам сказати, дорогі мої, такий факт із мого життя. Мій дід Євлампій дійшов до Берліна і у нього нагороди, у нього державні нагороди є за, тоді називали взяття Берліна, за визволення Берліна. У мого діда нагороди. Дід прожив до 97 років. Мій дід Євлампій прожив до 97 років. Його донька – це моя мама. Ось така історія моєї сім'ї. Ось така історія моєї родини. Так що нічого проти 9 травня я не маю. Я вважаю, що це історичний факт, і ніхто не вправі його відміняти, скасовувати і нехтувати цим історичним фактом. Історію можна переписати, можна її надумати, можна її викривити, але факт залишається фактом. Я вам розказую реальні історії із мого життя. Я щось, знаєте, одягла цю свою блузку, ви її хвалите дуже, да? Але можна було б уже одягати щось легше, тому що плюс 23 і відчувається, що жарко. І ще, дівчонки, хочу вам розказати про широкі штані. Зараз же в моді широкі штані. Я ще вам в минулому році показувала свої штані палацо, я їх назвала.
Та ні, просто вони широченькі, широко пошиті, так, із натуральної тканини. І це в мене ще одні. Я в цьому сезоні купила ще одні широкі штані в Вайкікі. І це була вдала покупка. От, і що я хочу вам сказати? Широкі штані роблять фігуру жінки недосконалою. Ну, наприклад, мене вони ще більше збільшують, а я люблю взагалі на роботу часто ношу брючки класичні по нозі і коротенькі до кісточки. От це такі брюки класичні, я обожнюю. Вони підкреслюють фігуру, не дають фігурі збільшуватися і не викривлюють реальний факт величини твоєї фігури, скажімо так, друзі. Зараз покажу вам одні з цих штанів широченних. Ну що, подивилися? Ось так. Ось так вони збільшують, так би мовити, фігуру. Так що з одного боку начебто вони практичні, а з іншого боку вони викривлюють факти реальні. Так, ну що, друзі, підемо все-таки далі погуляємо. Я ще вам покажу парк. Я цей парк просто боготворю. Ну, по-перше, біля мене декілька парків знаходяться в такій, знаєте, близькій осяжності, там, де я люблю гуляти. І я завжди вам тут знімаю. Зараз підійдемо ближче. Бачите, який вітер? Вау! Так, повідпочивали трішки біля фонтану, пішли далі. Дещо покажу вам. Може, десь ще цікаві клумби є, не знаю, не бачу поки що. Пішли дивитися наш парк і насолоджуватися. А тут такий приємний аромат від хвойних. Це ж парк хвойних. Тут сосни, здебільшого сосни. І тому, ну, півників ще нема, вони у зав'язку. Навіть показувати близько не буду. Щось пізні квіти в цьому році. Маргаритки зараз покажу. І вони якось хаотично насаджені. А що це тут? Тюльпани. Тюльпани вже відцвіли, друзі. Все, пішли далі дивитися красу. Тюльпани відцвіли, а там далі я бачу каштани цвітуть. Ну що, ось він, скайпарк, вхід в нього. Зараз покажу вам інформацію, можливо, комусь буде цікаво. Бачите, тут 3 траси. Перша, друга, третя траса. Мультиквитки 500 гривень. Це ось це железяки. Можна, пожалуйста, мені саму складу? Я так понял, що оце самі складу. Ми прямо. Ми біля яка? Немає. Ну, ще поки вони тут вибирають. А ось бачите, найнижчі позиції, да, цього парку, тобто ось
земля, ось лазалки. Це найлегший сегмент мотузкового парку. Ну, а далі вже йдуть висотні позиції, високо-високо, там десь серед сосен. Віддаляюсь від мотузкового парку, віддаляюсь від фонтану. Тут дуже гарні отакі от туї такого плану, бачите, як карликові вони. Ну, що я вам хочу сказати, тут пізніше завжди дуже багато троянд квітне. Зараз це не той варіант, ще немає троянд, кущі, цілі клумби, точніше, тюльпанів відцвіли, а троянд ще нема, ще рано. Це буде червень, початок червня, середина червня. А ми з вами, може, поїдемо на локацію троянд в ботанічний сад Гришка. Я вам показую завжди цю красу. То, скоріше за все, ми поїдемо з вами на троянди туди. Я минулого року показувала і троянди на Арсенальній, коли ми з Мар'яною ходили в ресторан Полтава на Арсенальній, пам'ятаєте? Я показувала в тому відео шикарнючі троянди, які насаджують в Києві. Дуже красиві. Ну що, бачу тільки лаванду. Ось кущі лаванди. Як бачите, її тут дуже-дуже багато. І вона вже сірого такого кольору. Не фіолетова, як ми звикли на початку квітіння її бачити. Друзі, там курган і продовження парку. Повторююсь, що парк величенький, а я зараз поверну і піду прямо по лісу. Зараз вам покажу, яка це краса. Повітря, як ото, знаєте, в санаторії. Бували ж ви в санаторіях? Ми колись в санаторіях і в Криму були. Дюльбер, Україна. Санаторії знамениті. Боже, як там красиво було. Це взагалі казка. Казка була. І лікування, яке чудове було. І взагалі є що згадати, друзі. Моє життя просякнуто подорожами. Ото, знаєте, з 18 років, як почала, то на лижі, то туди, то сюди. Потім заміж вийшла, з'явився син. І постійно ми з сім'єю в тому Криму, і влітку, і взимку, і восени, і навесні. Ну, були часи, друзі. Були часи. Були профпутівки. От я вам розкажу про профпутівки. Було таке в моєму житті, коли я активно користувалася профпутівками. В нашій галузі активно видавали профпутівки для лікування, для підтримування здоров'я. І я от працювала роками, я ніколи не знала, що таке лікарняні листи. Тобто, це мало значення і це дійсно підтримувало здоров'я. Оці профпутівки. В Крим особливо користувалися попитом путівочки на ЮБК, так тоді називали, Южний берег Крима, ЮБК, Південний берег Криму. Я ж кажу, що весь Крим нами проїжджений от і до. Чи жалкую я за кримською епохою свого життя? Ні, друзі, не жалкую, тому що потім, після Криму, для нас відкрилися неймовірно цікаві подорожі за кордон. Це був Єгипет, Туреччина, Туніс, Дубай. Це незабутні спогади, незабутній вайб, друзі.
так, а ви скажете, можливо, це в минулому, Аріна. Ви знаєте, я так розумію, що Єгипет як такий українців не цікавить. Я дивлюся блогерів, кого я дивилася останній час, Зобова. Там наскрізь російський глядач. Українців нема, вони його не дивляться. От. Ну, кожен обирає свій стиль життя. Мені здається, що Єгипет в далекому минулому, не знаю, може я помиляюся. Життя покаже. Взагалі канал мій – це канал несподіванок. Можливо, цього літа вас якісь несподіванки будуть чекати. І мене насамперед, мене, мою сім'ю. Не знаю, друзі, подивимось. Подивіться, мої дорогенькі. Я вам показую парк. Вон там кульбаби вже відцвіли. Нічого собі. Я вам показую парк, не тронутий косілками. Тобто тут ніхто не косив. Все стоїть воно так, як має стояти, може, в дикій природі. Але це цивілізований парк. Ніяка це не дика природа, друзі. Парк ліс, да? Ще є ліс біля мого будинку. Там ліс, в якому я ходжу з палками, скандинавське ходіння. Треба вас запросити якось на моє ходіння скандинавське. От. Ну, а тут от парк в такому первозданному вигляді. Ого, батько біжить за машинкою з дітьми. Він не може їх догнати. Ух ти, як цікаво. Друзі, чому я кажу, що парк в первозданному вигляді? Тому що тут є отакі цивілізовані доріжки, асфальтовані. Отак вони через весь парк ідуть. А є ось такі лісові стежки, справжні лісові стежки. Вони усіяні голочками дерев. І отак ви йдете по цих стежках, наче просто в лісі гуляєте. Не в парку, а в лісі. Ось такий чудовий парк. Ну що, друзі, гуляємо. Гуляємо, насолоджуємося, дихаємо повітрям сосновим. І добре, що я живу в такій частині Києва, де я можу, знаєте, насолоджуватися оцими видами, оцим повітрям, тому що є такі райони Києва, індустріальні, неіндустріальні, де ти виходиш і крім асфальту ти нічого не бачиш. Тому дуже важливо жити так, щоб у тебе були парки поряд, щоб у тебе був ліс поряд і взагалі вся інфраструктура. Ми так живемо, що у нас вся інфраструктура. Поряд чудові магазини, торгівельні центри розважальні. Поряд також у нас музична школа, усі школи. Інфраструктура чудова у нас для життя в нашому районі, друзі. Ви знаєте, що вчора в Києві день жалоби був, тому що 24 загиблих вже в Києві, в Дарницькому районі. Ви знаєте, що сталося. Приношу співчуття киянам, українцям, які потерпають від цієї страшенної війни. А я вже вийшла на таку цивілізовану, як я кажу, доріжку і йду. Вже буду потихеньку йти додому, монтувати це відео. Люблю блогерську діяльність, друзі. Як не крути, це приносить мені величезне задоволення. Величезне.
Все найцікавіше на каналі попереду. Як важливо бути собою задоволеним. Задоволеним своїми статками, своїм сімейним становищем, своєю статурою і фігурою. Друзі, зрозумійте, ви на каналі тієї жінки, яка завжди задоволена собою. Мені здається, що коли ви з'їдаєте себе і точите себе, і розумієте, що ви недосконалі, ви думаєте собі купу дієт, а потім ви не задоволені від того, що вони не працюють на вашому тілі, ці дієти. Мені здається, що так важливо в цьому вирію негативу знайти того блогера, який дійсно вас буде надихати. Надихати на оптимізм, надихати на щось цікаве, на щось веселе. Ну, друзі, ось так і живемо. Надихаємось природою, релаксом. Я це дуже-дуже люблю, такі прогулянки.